Вітаю! Ви дивитесь новини «Файного ранку». У студії працює Марія Котенко. Сьогодні через ремонт не буде світла з 9 до 13 години на вулиці Котляревського, 16, та від 19 до 23 будинки. На вулиці Горбачевського, 1-3, від 2 номеру до 18. На вулиці Зарудкою, 3-5-6-8, та на вулиці Опільського, 3А, і від 12 до 18 будинків, розповіла новинам прес-секретар «Тернопільобленерго» Наталія Лисак. У Шумську встановили рекорд України. Це найбільша ялинка з круасанів. Її зробили із 4 тисяч круасанів. Оздобили 36 імбирними пряниками. Їх розставили на ялинці так само, як розташовані села в Шумській ОТГ. Круасани випекли на місцевому підприємстві. На встановленні рекорду в райцентрі зібралися близько 250 людей, повідомив поліцейський Роман Стрижак. Це площа Героїв Майдану у Шумську. Тут працівники міської ради завершують прикріплювати шпажками елементи шестиметрової ялинки. Верхівка із медово-імбирного печива з логотипом громади. Її викладає юристка Світлана Антонюк. Верхівка з 6 частин, які випікалися окремо, потім поєднувалися у таку чудову композицію. А ялинка ося з 25 окремих частин, які також складені за допомогою круасанів, з'єднані між собою. Це верхівка нашої ялинки, яка виготовлена з медово-імбирного печива нашою місцевою майстринею з села Жолобки, Лозовицькою Оксаною. Гілки і стовбур ялинки сформували із 4 тисяч круасанів з солодким наповнювачем. Їх безкоштовно надали у місцевому підприємстві. Задекорували пряниковими кульками із назвами 36 сіл Шумської об'єднаної територіальної громади. Начальниця відділу земельних відносин Ганна Чолинець прикріплює пряник бірок. Зараз я викладаю кульку з селом Бірки. Це одне з таких наших віддаленіших трішки сіл нашої громади. Тому воно в нас, у нас ще кульки розташовані, так як розташовані села нашої громади, по такому ж принципу від нашого міста Шумськ. 11-річна Юлія Поліщук розповідає, прийшла з подругами, щоб скуштувати круасани. Я прийшла сюди, щоб скуштувати круасани із полуницею і шоколадом. Ялинку склали за 2 години 20 працівниць міської ради. Рекорд України встановили у категорії «Кондитерські вироби розміри», повідомила експертка національного проєкту «Книга рекордів України» Надія Чистяк. Довжина 6 метрів, ширина нижнього яруса 4,5 метрів. Рекорд встановлено! Вітаю всіх! Голова Шумської об'єднаної територіальної громади Володимир Плетюк розповідає, чому організували такий рекорд. В Шумській громаді проживає біля 22 тисяч жителів, і все захід провели дійсно для цих жителів громади зафіксувати, що вони є згуртованими і що вони можуть працювати на рекорди. Таким чином ми завершуємо цей рік рекордів, який присвячений 870-річчю першої згадки про місто Шумськ. Рекорд встановили, ялинку розібрали на 27 позицій, частину із них відправлять на схід військовослужбовцям, громадською організацією «Схід і Захід єдині», а частину з'їдять жителі цієї громади. Дівчата, як вам круасан? Дуже добре. 13 коробок із круасанами і печивом передадуть військовослужбовцям сьогодні, розповів Володимир Плетюк. Марія Котенко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Найбільша ялинка з круасанів – це перший рекорд, який встановили на Шумщині. З 1989 року на Тернопільщині зафіксували більше 45 рекордів України, повідомив представник національного проєкту «Книга рекордів України» Ігор Підчібій. За його словами, «Книгу рекордів України» заснували у 2002 році.
Понад 500 екологічних сумок роздали тернополянам організатори акції «Пакетам торба». Акцію зорганізували, аби привернути увагу суспільства до проблеми надмірного споживання одноразових пластикових виробів та забруднення ними довкілля, розповів співорганізатор акції Дмитро Пастернак. Більше у сюжеті. Це театральний майдан у Тернополі. Сьогодні тут провели екологічну акцію «Пакетам торба», яку приурочили до Дня Святого Миколая. Тернополянам пропонували обміняти поліетиленовий пакет на екосумку. Наш Миколай приніс такі нашим мешканцям такі от еко-торбочки, які ми просто міняємо у мешканців жителя Тернополя на такі звичайні поліетиленові пакети. Чому це робимо? Тому що оці пакети, вони є надзвичайно шкідливі. Обмінювати поліетиленові пакети на екосумки допомагав волонтер, переодягнений у Святого Миколая. Це що у вас сумки? Пакетик в нашу сумку. А свій пакетик покладіть отам на купку непотрібних поліетиленових пакетів. З такими акціями люди будуть ставати все свідомішими і все більше будуть використовувати з тканини різних сумок багаторазового використання. Співорганізатор акції Дмитро Пастернак розповідає. Екоторба є надзвичайно практичною, вона вміщається в будь-яку кишеню, вона є зручною, багаторазового використання, екологічно чистою і навіть її можна прати. Крім того, вона є стильною. Для того, аби роздати 500 екосумок, організаторам знадобилося менше 20 хвилин. Ще понад 30 екосумок отримали у подарунок учні 7 А-класу Тернопільської школи номер 21. Організатори акції «Пакетам торба» провели для них екологічний тренінг. Дмитро Пастернак розповів та показав, як потрібно поводитися з твердими побутовими відходами. Знаєте, що таке вакуум і його властивості. Дно отут у тому місці замкнути, а потім просто легенько скручується. Галина Бак показала, як правильно сортувати сміття. Завжди треба пам'ятати, все повинно бути чисте і сухе. Коли воно мокре, воно що? Там що? Воно може, кидаються різні грибки, цвіль, і воно тоді така вторинна сировина є непридатна. По завершенні тренінгу школярі розповіли, що запам'ятали. Я навчився правильно сортувати сміття і хотілося б, щоб більше в Тернополі було різних баків для сортування сміття. Я почув, що з одної тонни пластикових бутилок можна виробити 750 кг нафти. Я планую потім в майбутньому відкрити собі по переробці пластикових бутилок, щоб отримувати нафту. Потрібно сортувати сміття, тому дуже багато користі дає, і то, що це буде краще не тільки для нас, а й для природи, і України, можна і для світу. Любов Гадомська, Анатолій Ісаченко. Новини на Суспільному. Тернопіль. Акція відбулася вперше. До її проведення долучилися волонтери, представники громадської організації «Дієва справа» та облдержадміністрації. Такими були новини п'ятниці. Файного ранку. У студії працювала Марія Котенко. На все добре.